З нагоди 475-ї річниці першої писемної згадки про Тернопіль «Укрпошта» випустила спеціальні конверти, присвячені Тернопільщині і художню марку із зображенням пам'ятника Соломії Крушельницькій. Конверти і марки урочисто погасили штемпелем, який спеціально виготовили до цієї події. А також тернополянам репрезентували колекційну монету із зображенням Тернополя. Конверти, які випустила «Укрпошта» – частина художнього блоку «Краса і велич України». Цього разу вони присвячені нашій області. Спецпогашення – подія, яку давно чекали філателісти. Крім конверта, погасили ще й спеціальну марку. Пам'ятник Соломії Крушельницькій зобразили на ній не випадково. Ми радились з того приводу, що ж нам треба показати, щоб Україна знала про наше місто. Вирішили, що Соломія Крушельницька своєю працею, своїм відношенням до держави заслужила того, щоб вся Україна дивилась, що в Тернополі є така знаменита особистість. Крім цього, сьогодні відбулося масове відправлення листівок із краєвидами Тернополя у міста 34 країн світу. Загальна відстань, яку подолають конверти, рівна відстані від Землі до Місяця. 34 країни світу, я думаю, і тим більше були листівки з зображенням Соломії Крушельницької. Ми таким чином світу нагадали про світову славу і велич Соломії Крушельницької. Також можуть порадіти нумізмати. Національний банк України випустив спеціальні срібні та найзельбертові сплав міді, нікелю і цинку монети, присвячені місту Тернополю. Тираж 10-гривневих монет – 2000, 5-гривневих – відповідно 35 тисяч штук. На монеті зображено панораму сучасного Тернополя, герб міста, портрет Яна Тарновського, а також давній тернопільський замок. Монети вже в обігу і користуються шаленим попитом. На сьогоднішній день там, правда, залишилося в нас вже кілька монет, але ми дозамовили ще там 100 штук, коли отримаємо, напевно, десь вересень місяць. Придбати монети можна в управлінні Національного банку України.